Як вдома почуваються відвідувачі благодійного фонду «Дерево мого життя»? Адже саме таку сприятливу для відновлення ментального здоров'я атмосферу і мали на меті створити тут. Бо ж мають справу з вразливими категоріями населення. Зокрема, надають психологічну підтримку військовим, їх родинам та усім потребуючим. Поділитися тим, що вони переживають. Цінно те, що вони від побратимів чують, наприклад, а як я це пережив, що мені допомогло. Від фахівця вони чують рекомендації, які їм можуть допомогти, наприклад, стабілізуватися, чи коли панічні атаки, чи емоції, з якими вони не можуть поратися, і часто вони йдуть в залежності через це. Так. Стосунки в сім'ї, тому що це теж через те, що вони на відстані, сім'я якісь свої зміни переживає, він теж зміни переживає, да, як разом зараз будувати стосунки. Заняття проводять у невеликих групах по запитам та для різних вікових категорій. Другий напрям діяльності організації – соціально-психологічна підтримка осіб 60+. До мене звернулися з таким запитом, щоб це було освітнього характеру, щось якісь лекції, оскільки я сама кандидат наук з державного управління. Для роздумів, щоб тренувати свій мозок, щоб дізнаватися щось нове, щоб бути в тренді. Ми навіть говорили, наприклад, про теорію поколінь перед цим, обговорювали, які цінності, як вони об'єднують, як вони роз'єднують покоління між собою. Що навчила їх фоткати, як Gen Z зараз фоткаються, як вони зараз селфі роблять. То, ну, такого більш освітнього напряму. Освітньо-культурний напрям також важливий у сучасному суспільстві, адже повномасштабна війна змінила українців. Тому баланс, стабілізація і ресурс – така підтримка необхідна всім. Психологічне просвітництво, освітньо-культурна діяльність, ну, власне кажучи, психологічно-просвітницьке – це якраз семінари, тренінги, все те, що стосується нашого сьогодення, якраз коли ми піднімаємо саме такі болючі теми та по втраті, по невизначеній втраті, по комунікації, по етикету спілкування, зрештою, з нашими захисниками, з родинами захисників, з тих, які втратили, як проживати горе, як, верніше, не як проживати, а як допомогти дитині прожити втрату. Та це горе, які зараз переживають багато родин. Починали з 7 волонтерів, зараз 24, і все рівно бракує кадрів. Благодійна організація створена 1 березня 2022 року. Осередки функціонують у 3 закарпатських містах – Ужгород, Мукачево та Свалява. Своїм досвідом тут діляться залюбки. Розповіли про себе, про нашу діяльність, про те, як ми зараз співпрацюємо, комунікуємо власне з відділом соцзахисту, з працівниками, чим є корисними для них та чим є корисними для громадськості. Ось в перспективі, можливо, в нас буде гарна співпраця і синергія взаємодії та державної адміністрації. 500 осіб щомісяця відвідують 3 осередки організації, а з початку заснування понад 2500 отримують підтримку системно. Про виклики війни, потреби і задачі говорили у теплій обстановці під час робочого візиту до закладу очільника Закарпатської ОВА. Це надзвичайно великий досвід, який для нас є цінним, тому що ми розуміємо, наскільки зараз є величезна потреба в зустрічі наших військових, які прийдуть, яким потрібна допомога, в тому числі і ментальна, психологічна допомога. Крім того, ми мусимо пам'ятати, що зараз у нас є багато сімей, сімей загиблих, сімей військовополонених, сімей захисників і захисниць. Хочу подякувати зараз благодійному фонду «Дерево мого життя». Настільки якісна робота, що дійсно після цього хочеться жити. Мирослав Білецький каже, відвідає усі благодійні організації краю, які працюють з військовими та їх родинами, аби вивчити реальну ситуацію та напрацювати механізм якісної співпраці. Закарпатська обласна адміністрація працює зараз над проєктом, де хоче долучити всіх благодійні організації, громадські організації, які працюють з нашими військовими. І на базі цієї програми ми будемо допомагати в майбутньому як благодійним організаціям, так і сім'ям ветеранів. Я рахую, що це один з пріоритетів для нас всіх –
Під час діалогу обмінялися думками, що треба допрацювати, покращити, як налагодити ефективну співпрацю з обласним комунальним закладом вдома. Далі буде створена робоча група і дієві пропозиції. Зокрема, у планах проєкт залучення ветеранів до праці. Їх, до слова, вже на Закарпатті понад 17 тисяч.